А всередині сьогоднішніх пристроїв буде стояти мікросхема 58С32. Це мікрохвильовий радар неперервної дії з частотною модуляцією. На жаль, на сайті виробника AirTouch інформації про цю мікросхему майже немає, дуже мало. Знаю лише, що вона працює на частоті 5,8 ГГц і має 32-бітний мікроконтролер. Ця мікросхема досить універсальна, вона використовується навіть в медицинських приладах, які займаються детектуванням дихання. Найпоширеніше подібні пристрої використовуються в системах керування освітлення. Також ці радари використовуються в системах безпеки. Якщо при наближенні до холодильника або пральної машини вони вмикають свої екранчики, то більш за все, що там теж використовуються подібні пристрої. Також подібні мікросхеми використовуються в автоматичних санітайзерах, в зволожувачах, в розумних дзеркалах, навіть в унітазах розумних. Тримаю в руках два майже однакових пристрої – це датчики присутності людини та датчики освітлення. Подібні пристрої зазвичай роблять в діапазонах 5,8 ГГц або 24 ГГц. Різниця між 5,8 ГГц та 24 ГГц не така велика, але в першу чергу полягає в тому, що різна довжина хвилі. А в таких радарах мінімальна дальність виявлення саме впирається якраз в довжину хвилі. 5,8 ГГц довжина хвилі складає 51 мм. 24 ГГц довжина хвилі складає 12,5 мм. Перше запитання, яке виникає, наскільки безпечні такі прилади для людини? Технічної інформації про AirTouch 58S32 я не знайшов. На AliExpress знайшов ось такий девайс HLK LD016. Радар від Hi-Link на 5,8 ГГц зроблено на 58S32. І в описі до цього девайса я знайшов, що випромінювана потужність – мінус 5 дБ мілліватт. Йдемо на Вікіпедію, дБ мілліватти і дивимося, що у нас взагалі по дБ мілліватта. Мікрохвильова піч 60 дБ мілліватт, потужність 1 кВт. Wi-Fi 5 ГГц 2,4 дБм. Wi-Fi 2,4 ГГц 20 дБм 100 мВт. Мінус 5 дБ на мВт – це навіть менше, як в стандарті Bluetooth 3 класу. Тобто можна сказати, що ці пристрої безпечніші, ніж навіть Bluetooth-гарнітура. В 1887-му німецький фізик Генрі Герц виявив, що електромагнітні радіохвилі по-різному відбиваються і поглинаються від різних матеріалів. Мікрохвилі дуже чудово відбиваються від металів і води. Саме на цих явищах побудовані радари як імпульсні, так і безперервної дії. Радари неперервної дії, CV-радари, можуть лише вимірювати швидкість об'єкта. Радари неперервної дії з частотною модуляцією можуть вимірювати не тільки швидкість об'єкту, а й відстань до нього. Частота випромінювання FMCV-радару постійно змінюється, збільшується, зменшується. І це дає можливість оцінити не тільки різницю в часі між випроміненим сигналом і отриманим сигналом, а ще й різницю в частоті між цими сигналами. Обробивши ці два параметри, ми можемо отримати швидкість об'єкта і дальність до об'єкта, причому дальність воно досить непогано вимірює. Обидва пристрої від компанії Логінова. Цей варіант кріпиться на стелю і живиться від мережі змінного струму від 80 до 250 вольт. В комплектації з цим датчиком іде лише інструкція. Другий варіант настінного кріплення в комплектації з цим датчиком іде інструкція, двосторонній скотч і кабель для живлення. На AliExpress написано, що розміри настінного датчика 58 на 58 мм. Але фактично розміри 65 мм на 65 мм. Товщина при цьому біля 12 мм. Внутрішній діаметр датчика, який вбудовується в стелю, 47 мм. Обидва датчика належать до пристроїв з екосистеми TUI. Працюють вони з софтом, з програмним забезпеченням або TUI Application, або Smart Life Application. Для роботи обов'язково потрібен шлюз TUI ZigBee, будь-який шлюз TUI ZigBee. З шлюзами від інших екосистем працювати вони не будуть, тобто з Mihom чи Acara працювати ці датчики не будуть. Також ці датчики ви можете використовувати з універсальними системами ZigBee TUI MQTT та ZHA. Інструкція, як завжди, слабенька. Нічого не сказано про робочу частоту та потужність випромінювання, хоча ми вже їх це все знаємо. Нічого не сказано про кут випромінювання. А кут випромінювання тут складає біля 120 градусів. Є така характеристика, що при монтажі на стіну максимальна чуттєвість до 10 метрів. При монтажі на стелю максимальна чуттєвість буде менша. Також є параметр радіус виявлення мікрорухів. Але тут є чудова картинка, на якій намальовано, що при монтажі на висоту 3 метра радіус чіткого виявлення людини складає від 1 до 3 метрів, а радіус, коли цей пристрій може виявляти мікрорухи, складає від 5 до 7 метрів. Заходимо в TUI Smart або Smart Life.
Йдемо на наш Zigbee-шлюз, додати SAP-девайс і натискаємо і тримаємо кнопку. На датчику, який розміщується на стеля, кнопка знаходиться з цієї сторони. Засвітилось червоним, все, завершено, пристрій додано. Червоне світло означає, що зараз він бачить присутність людини. Сенсор світла показує 180 люкс, зараз трішки додамо світла. 1900-2000 люкс. Реагує він досить швидко. Чутливість позамовчено виставлена на 7, можна виставляти від 0 до 9. Але, наприклад, при 5-4 він вже не буде бачити, людина завмерла чи не завмерла. Вимірювана дистанція не так точно показує дальність до об'єкту. Затримка виявлення від 0 до 10 секунд. Затримка після того, як датчик перестане бачити об'єкт від 10 секунд до 1500 секунд. Найближча дистанція виявлення від 0 до 9,5 метрів. Дальня дистанція виявлення від 0 до 9,5 метрів. Якщо ви будете зменшувати дальність виявлення, то у вас буде зменшувати і радіус виявлення. Тобто, якщо ви виставите, наприклад, тут 2,5 метри, то очікуйте на те, що радіус виявлення теж впаде десь приблизно до 2,5 метрів. Також при налаштуванні датчика вам доведеться побавитись чутливістю, бо він може реагувати, наприклад, на робочу пральну машинку. Коли я почав бавитись з інтерфейсом датчика, мені чомусь здалося, що все дуже тормозить. Але справа в тому, що сам датчик досить швидкий. Мікроконтролер, який стоїть в цьому сенсорі, теж досить швидкий. Але справа в тому, що Zigbee мережа не швидка. І це дуже добре проявляється, коли, наприклад, світити на цей датчик ліхтариком, а потім прибрати світло. І дивіться, як швидко це все реагує. Дві тисячі – це максимальне було освітлення, а кілька секунд пройшло з того часу. Але ж знову справа не в датчику, а справа в тому, що Zigbee мережа – це повільна мережа. Натискаємо на олівець в правому куту. Ну і бачимо, що Google Home цей девайс не побачить. Також, якщо вам потрібно буде оновити пристрій і будуть нові прошивки, перевірити наявність оновлення. Якщо є оновлення, зробити перепрошивку. Але знову ж Zigbee мережа повільна, тож прошивка займає деякий час. В налаштуваннях датчика у вас буде можливість змінювати всі параметри. А також можна задати розклад. За допомогою розкладу ви можете змінити параметри лише один раз, а можете змінювати постійно в якісь дні. Також і тут кілька пресетів. Наприклад, ви будете датчик використовувати в туалеті, в залі або в спальні. Також є пресети для того, щоб зрозуміти, чи людина спить чи не спить. Обираємо туалет. 60 секунд, чутливість 7. Обираємо, наприклад, виявлення сну. 500 секунд, чутливість 9. Цей датчик також ви можете використовувати в сценаріях. Програма TUI одразу вам запропонує сценарій. Надіслати повідомлення, якщо буде виявлено якийсь рух. І в них з'явилася якась нова послуга, яка дозволяє надіслати SMS, ще ні разу не користувався цією послугою. Також повинен нагадати, що якщо пристрої будуть під'єднані до одного Zigbee-шлюза, то автоматизації будуть виконуватись не на хмарі, а на цьому шлюзі. Тобто, якщо інтернет пропаде, автоматизація все рівно буде виконуватись. Додаємо сценарій під час зміни статусу пристрою, обираємо наш датчик, причому назву датчику ви можете змінити. Якщо рівень освітлення, наприклад, буде менше, ніж 190, менше 190, далі, то додаємо ще одну умову під час зміни статусу. Знову наш датчик. Якщо виявлено людину, і тепер можемо додати дію, наприклад, вімкнути якусь розумну лампу. До Zigbee TomcatT датчик додається без проблем. Єдине, що картинка не відповідає дійсності, картинка буде завжди від датчика стелі. Бо всередині і датчика стелі, і датчика настінного абсолютно однакове обладнання. Так як обидва ці датчика зазвичай підключені до електромережі постійно, вони працюють ще як роутер. Тож за допомогою цих пристроїв можна розширювати свою мережу Zigbee. Вмикаю ліхтарик і бачу, що реакція на зміну освітлення набагато швидша, ніж в TUI Application. Дистанцію він міряє досить дивно, і зараз я знаходжусь десь в 60 см від датчика присутності, він пише, що 1 метр. Але є невелика затримка в передачі даних. Відсунусь метра на 2. 2 метра. Підсунувся трішки ближче, десь біля 40 см, показує він досі застарілі дані, але я бачу, що через кілька секунд він почав показувати 45 см. Але також повинен сказати, що виявлення присутності людини працює дуже чудово.
В Zigbee TwinQDD є можливість виставити час згасання від 0 секунд. Якщо ви дивитесь мій канал, то ви знаєте, що є проєкт ESP Home. Там вже є підтримка датчика LD2410. Це схожий датчик присутності, але він 24 ГГц. І справа в тому, що цей датчик коштує біля $3. Правда, тут є версії без Bluetooth і також є версія з Bluetooth, Bluetooth Low Energy. І от взявши руки ESP32, проєкт ESP Home і цей датчик, ви можете зробити собі детектор присутності доларів за 7. Абсолютно не дивлячись на те, що у цих пристроїв є такі значні мінуси, вони трішки підтормажують, бо дуже багато інформації передають, а також вони не дуже добре вимірюють дистанцію. Використовувати ці пристрої в розумному будинку можна на ура. Людину вони відчувають просто чудово. В інших екосистемах також є подібні пристрої. Наприклад, у Акари зовсім недавно з'явився FP2. Але поки що він продається лише в вечірньому магазині, тобто магазин працює десь з 19 години, не раніше. Коштує, досить немало. І також проблема в тому, що поки що продається лише китайська версія, глобальної версії ще немає. Плюс цього пристрою в тому, що він може контролювати простір в 40 квадратних метрів. Розбити можна цей простір на 30 зон і виявляти одночасно до 5 персон. Zigbee модуль використовується TUYA ZS3L. Для обробки даних з радара використовується потужний мікроконтролер JD32i230. Схоже на те, що у якості датчика освітлення використовується фотодіод. Пристрій, який живиться від 5 В, споживає аж 37 мА. На цьому поки що все. Чекаю від вас коментарі. Якщо ви використовуєте подібні пристрої, пишіть, будь ласка, як ви їх використовуєте.